Поговоримо зараз про заяву головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, яку він зробив цього ранку. За його словами, ситуація на фронті залишається станом на зараз загостреною. Ворог активно атакує наші підрозділи на декількох напрямках з метою просування вглиб території української держави. Підрозділи сил оборони ведуть жорсткі оборонні бої. Спроби російських окупантів прорвати нашу оборону станом на зараз зупинені. Працює українська розвідка, артилерія, підрозділи. Розділи безпілотних систем. Далі частина цитати. Ми знаємо плани ворога і гнучко реагуємо на всі його дії. Для підсилення оборони вживаються усі необхідні заходи та оперативно приймаються рішення, в тому числі кадрові. От, знаєте, про це хотілося б детальніше послухати. Цього тижня обстановка на Харківщині суттєво загострилась. На даний час там тривають бої у прикордонних районах уздовж державного кордону з Російською Федерацією. Обстановка складна, але сили оборони України роблять все, аби утримати оборонні рубежі та позиції, наносять ворогу ураження. На Куп'янському, Сіверському, Лиманському, Покровському напрямках тривають гарячі бої. Ситуація дуже динамічно змінюється. В одних районах противник має частковий успіх, а в інших сили оборони витісняють ворога та покращують своє тактичне положення. На Краматорському напрямку, за словами Сирського, ворог не полишає спроб заволодіти містом Часів Яр, продовжує наступальні дії східніше міста. Безуспішно намагається відновити втрачене положення у районі Кліщіївки. Попри складну ситуацію на фронті, проводиться ротація підрозділів для відпочинку військовослужбовців та відновлення боєздатності бригад. Такою є офіційна інформація станом на зараз. Ну, я нагадаю, що продовжуються важкі бої на Харківщині. Через великий натиск росіян нашим оборонцям довелося відійти з деяких позицій. Про це заявили у підрозділі «Гострі картузи» окремого загону спеціального призначення «Омега» Нацгвардії України. За словами військових, напередодні розпочалися бої за населений пункт «Глибоке», який має стратегічне значення. У росіян є величезні втрати, але все одно ворог, попри них, намагається лізти і лізти вперед. Про складну ситуацію на Харківщині і активізацію окупантів напередодні розповідали і у проєкті Deep State. За їхніми ствердженнями, ситуація там залишається дуже і дуже важкою для наших оборонців, адже окупанти намагаються досягнути своїх тактичних цілей саме на Харківському напрямку, якомога ближче підібратися до безпосередньо обласного центру. Про ситуацію в регіонах говоримо з вами далі. Починаємо от з Харківщини. За добу ударів по місту Харків не зафіксовано, однак артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали 27 населених пунктів цього регіону. Наслідок ворожого обстрілу Вовчанська загинула 73-річна жінка, 51-річний чоловік і понад 5 людей отримали поранення. На Чугуївщині через ворожий обстріл КАБом пошкоджено корпус геріатричного пансіонату. У селі Глибоке внаслідок артобстрілу загинув чоловік 63 років, а у Веселому через детонацію боєприпасу травмовано 37-річного чоловіка. За минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 19 атак, зокрема у районах населеного пункту Синьківка, а також Новоїгорівка. Іванівка на Слобожанському напрямку відбили 12 атак, зокрема у районах населених пунктів Стрілеча, Красне, Мироховець, Олійникове, Лук'янці, Гатище, Плетенівка, Пильна, Вовчанськ, Бугруватка та інші Харківської області. Наразі 1377 місцевих жителів евакуювали з Чугуївського району, понад 2000 з Харківського і 29 з Богодухівського та 570 людей із інших районів, яких евакуювали волонтери. Всього забрали із зони бойових дій понад 4 тисячі людей. Триває евакуація населення з території, де ворог активізував бойові дії. За понад дві доби силами ОВА, місцевих адміністрацій, координаційного гуманітарного центру та волонтерів, поліції, ДСНС евакуювали понад 4 тисячі жителів з населених пунктів, де є загроза для життя і здоров'я цивільних. Усім евакуйованим надається супровід згідно з розробленою ще в 2022 році дорожньою картою. Усі, хто потребує розміщення до місць тимчасового проживання, забезпечуємо. 70% евакуйованих мають житло для проживання. Здебільшого залишаються у родичів та близьких. Розгорнули ще майже 900 місць для евакуйованих. За потреби цю цифру будуть збільшувати. Є чіткі домовленості з Укрзалізницею. У разі збільшення темпів евакуації, у тому числі за межі області, будуть подавати додаткові потяги за окремими напрямками.
До Луганщини переходимо далі. Другу добу поспіль росіяни б'ють по житловій забудові Невського, де ще залишається місцеве населення. Ворог застосував артилерію та міномети різних модифікацій. У селі пролунали 4 вибухи. Наслідки ударів напередодні – це руйнація 4 приватних будинків. Нагадаю, що днем раніше було пошкоджено ще 5. Також артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Куземівка та Стельмахівка. Авіаційні удари загарбники спрямували по Твердохлібовому та Сергіївці. Атаки ворога відбиті біля Стельмахівки, Макіївки, Невського, у Серебрянському лісі та у Білогорівці. Що ж до ситуації на тимчасово окупованих територіях, пропоную послухати далі. 2 роки росіяни навіть нічого не обіцяють. До Попасної не повертаються люди, бо нікуди. Окупанти вщент зруйнували 20-тисячне місто ще при штурмі навесні 22-го року. Зрозуміли, що показову відбудову там не проведеш, а на капітальній – не вкрадеш. Тому майже одразу офіційно заявили про недоцільність відновлення населеного пункту. Значна більшість населення евакуювалися звідти ще до захоплення міста. Наразі там мешкає 280 осіб, що складає трохи більше 1% від довоєнної кількості. Справжні показники руського міру. Якщо то показники руського міра, то давайте поговоримо також про його огидне обличчя, яке точно виглядає саме так, як знесена вщент Попасна. Невеличке гарне місто на Луганщині, яке окупанти майже зрівняли з землею і чомусь назвали це освободітельством. А от посеред окупованого уже 10 років Довжанська впав розвідувальний безпілотник загарбників «Орлан». Усі розуміють, чий він, бачили, звідки був запуск. Однак ніяких заяв для заспокоєння населення місцеві колаборанти так і не зробили. Без вказівки зверху не можуть, стверджує очільник області Артем Лесогор. До Донеччини переходимо далі. Свіжа інформація від Вадима Філашкіна, очільника області. У Покровському районі поранено людину, пошкоджено 14 будинків. У Краматорській громаді 4 населені пункти опинилися під щільним вогнем окупантів. На Бахмутщині пошкоджені 9 приватних будинків і 2 багатоповерхівки. Всього за добу росіяни 12 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 303 людей, у тому числі 31 дитину. До півдня переходимо далі. Упродовж доби окупанти 542 рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 9 населених пунктів. Ворог завдав авіаційних ударів по Оріхову, Роботиному та Малій Токмачці. Загалом випустив майже 300 безпілотників, вчинив 21 обстріл з реактивних систем залпового вогню та 242 артобстріли завдано по території області. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. На Миколаївщині ворог напередодні завдав артилерійських обстрілів по акваторії та місті Очаків Очаківської громади. Постраждалих немає. На Херсонщині тим часом російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено приватний будинок, об'єкт комунальної інфраструктури. Було зафіксовано витік газу, але його оперативно перекрили. Пожеж та загроз немає. Через російську агресію одна людина, на жаль, загинула. Ще 5 дістали поранення, і серед них – 1 дитина. У Музиківці напередодні на російській міні підірвалась дитина. 11-річного хлопчика госпіталізували з уламковими пораненнями ніг, грудної клітини та живота. Нині він в операційній. Лікарі оцінюють його стан як середньої тяжкості. Згодом стало відомо про ще одного постраждалого внаслідок підриву на російській міні в Музиківці. Це дідусь хлопчика. У 63-річного чоловіка діагностували уламкове поранення ніг та спини. Лікарі надали йому необхідну медичну допомогу, дідусі з онуком випасали худобу поблизу каналу. Трагедія сталася через те, що на вибухонебезпечний предмет наступила коза. 11-річного хлопчика вже прооперували, нині його життю нічого не загрожує. Близько 17-ї години поступив до нашого закладу дитина, 11 років хлопчик, зміна вибуховою травмою, скалкові поранення. Малогомілкових кісток, справа малогомілкова перебита, також є скалкові поранення м'яких тканин черевної порожнини, грудної клітки. На даний момент проведена операція, дитина стабілізована, але ще знаходиться в наркозі. На даний момент дитині, стану дитини нічого не порушує.